А й у полі дощик пора, аж той у полі є дощик і пор. Я дід бабу дамо воня, а я дід бабу є дамо вигонь. Іди баба дамо, а іди баба є дамо видам. Дай на печі бліно, дай на печі є бліновий блін. Той жаба бі хочеться, а той же бабі є нікого чиць. Я убелькала печі ворочаться, а коло печі є ворочаться. Я у беленькой сорочці, а й у беленькой є сорочаться.